Мої теплі вітання глядачам 9 каналу. Мене звати Яна Кондратєва і розповім вам про прогноз синоптиків на святкову п'ятницю 14 жовтня. У Дніпрі у День захисника України погода буде різноманітною. Вночі дощ, який має припинитися вранці, а вдень маємо надію на появу сонця. Нічна температура повітря очікується плюс 3, в день має потеплішати до плюс 9. Вітер трохи вгамується, зміниться на північний і не перевищуватиме 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми, геомагнітний фон неспокійний, ранком можлива слабка геомагнітна буря. Гарно почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У містах області також вночі та вранці дощитиме, в день хмарно з проясненнями, але не всюди. У Марганці та Нікополі сонечко так і не з'явиться протягом дня. Нічна температура становитиме плюс 4, денна 9 градусів вище нуля. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі дощитиме, температура плюс 2-3 в день, небо зовсім очиститься від хмар і сонечко прогріє повітря до плюс 9. Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград вночі також чекають на дощ. Температурні показники тут найнижчі – плюс 2, мінус 3 градуси. В день сонечко з'явиться у Кам'янському та ненадовго у Новомосковську. Температура повітря плюс 9 та 10 відповідно. У Павлограді небо і в день буде вкрите хмарами, і тут найхолодніше – усього плюс 7. Справжня осіння погода не привід хандрити, а привід ходити у гості, кутатися в пледи та вести теплі розмови. Зігрівайте один одного, побачимось на 9-му.